У цьому наметі вже третій тиждень чергують мітингувальники. Селяни з різних районів краю, яким завод заборгував мільйони, тримати облогу вночі залишають молодших і здоровіших. Сьогодні під ранок намет спорожнів. Сьогодні наші хлопці тут відпочивали, приїхали в масках, понадівали на їх наручники і забрали їх. Ми приїхали їх зараз змінити, будемо шукати, куди їх повезли, тому що нам треба розібратися. Це ж наші члени кооперативу, що треба робити. Ми ж не знаємо, як далі нам бути, тому що гроші не віддають. Ми поліцію підключили, поліція тепер вже не з народом. Вони чекали повернення боргу, натомість отримали стусанів. Кажуть, поліцейські спецпризначенці їх заскочили ще сонними. Найпоблажливішими були до старшого чоловіка водія. Я в машині відпочивав, постукали в вікно, відкривай. Я дивлюсь, маски шоу стоять, 4 чоловіки. Відкривай, поліція. Говорять, треба проїхати машиною в відділення міліції районне. Нічого не сказали, чого, за що, звідки, що. Перед тим, як їхати, я сів в машину, вже завів, дивлюсь, хлопці виводять із палатки і лицем в землю ложать на асфальті, одягають наручники. Потім їхали їхні 2 машини, я заїхав всередину сюди, в районний відділ міліції. Там я пробув десь почти до 11 годин. З десяток мітингувальників у кайданках доставили до поліцейського відділку у Білогір'ї. За що і навіщо, кажуть хлопці, ніхто не пояснив. Місцевий начальник поліції запевняє, усе правомірно. Є в нас відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 206 щодо блокування діяльності ТОВ «Білогір'я Молокопродукт». В даному провадженні проводиться досудове розслідування. Є в нас була ухвала слідчого судді, де зобов'язали нас вилучити предмети і засоби, які перешкоджають, тобто блокують діяльність підприємства, що відповідно було фактично зроблено. А оті люди, учасники акції, теж є предметами і засобами, які блокують? По людях, які перебували там, вони були не встановлені на слідство. В зв'язку з цим людей було доставлено для встановлення їх осіб і допиту відповідно по справі. Як пояснив начальник відділення поліції, вказівку діяти саме у такий спосіб із застосуванням спецпідрозділу людей в масках зі зброєю та спецзасобами, йому надав вказівку начальник головного управління поліції в Хмельницькій області Семениша. Відпустили затриманих, коли за них вступились адвокати. Людей затриманих, учасників мирної акції протесту, тримали в відділі поліції понад встановлені Кодексом України про адмінправопорушення 3 години. Про доставлення цих громадян до відділу поліції о 7 годині ранку протоколи не складались. Дані про них не записувалися в відповідному журналі обліку осіб, які доставляються та запрошуються до відділу поліції. Водночас такі дії щодо запису даних цих осіб були вчинені лише після приїзду адвоката, власне, о 10 годині ранку. Постраждалі зізнаються, почуваються розчавленими, більше навіть морально, і спілкуватися із нами відмовились, але з лікарями довелось. Поки що тілесні пошкодження не важкі, забиття м'яких тканин, але ще діагностичний пошук триває. Рентгенолог доповнив перелік. В діагнозі – компресійні переломи тіл хребта, струс мозку, закрита черепно-мозгова травма, численні забої м'яких тканин, в одного із хлопців – перелом ноги. У головному управлінні Нацполіції області коментують стримано. Особа 10 людей, які при собі на той момент не мали документів і не могли засвідчити свою особу. Закон України про національну поліцію передбачає таку можливість для поліцейських, що вони можуть затримувати людину для встановлення її особи. Якщо у ході цього затримання десь в чомусь було перевищено повноваження, чи люди, яких затримали, чимось незадоволені, вони можуть оскаржити дії поліцейських у встановленому законному порядку. Тим часом під воротами молокозаводу знову починають збиратися протестувальники. До звичних уже кричалок з вимогою повернути борги додають нову. Тут же помадою домальовують новий плакат і обурюються. Вирішили підтримати наших хлопців сьогодні тут. Сьогодні ми прийшли їх підтримати все. Для чого він так робить? Це що, слідуючий Майдан? Хоче він такого, то буде, ми йому таке зробимо. Ми хочемо знати відповідь ще на одне питання. Для чого і для кого проводяться ті реформи, яким нам забивають голову? Нам говорять, що ми будемо жити в демократичній державі, при демократичній поліції, яка буде захищати нас, а не примки якогось там одного чи двох людей. Якщо так буде продовжуватися, то я думаю, що народ не витримає і пригадає цій владі, їхнім конкретним представникам все те, що вони для нас доброго в лавках зробили.
Селяни в розпачі і продовжують облогу. Власники заводу Боржника продовжують усе ігнорувати. Продовження, напевно, буде.